Дорогі брати і сестри, всі православні християни сьогодні прикуті і серцями, і душами своїми до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Адже доля цієї всеукраїнської і всесвітньої православної святині надзвичайно небайдужа для кожного, хто вважає себе віруючим православним християнином. І сьогодні ми не можемо залишатися осторонь всіх тих процесів, які відбуваються щодо спроб забрати цей монастир у церкви, вигнати із монастиря монахів Києво-Печерської лаври і перетворити його на музей, як це було у давні радянські часи. Тому закликаємо всіх вас приєднатися до всеукраїнської молитви за Києво-Печерську лавру. Щодня і цілодобово у Києво-Печерській лаврі відбувається моління до Божої Матері, до преподобних Антонія, Феодосія і всіх чудотворців Києво-Печерських із благанням послати мир і благословіння для України і нашого народу, а також напоумити всіх тих, хто сьогодні постає проти цієї всесвітньої святині. Ми з вами є свідками того, як сьогодні диявол з особливою люттю постає проти Бога, як сили зла намагаються заподіяти церкві шкоди, не знаючи, що церкву заснував сам Господь і ворота пекла її не здолають. Тож проти цього духовного зла ми не можемо боротися агресією. Ми повинні постати проти цього зла нашою молитвою, нашим постом і нашою глибокою вірою. І закликаємо всіх вас, дорогі браті і сестри, долучитися до всеукраїнської молитви за Києво-Печерську лавру. Кожен із вас може приїхати сюди, у цю святиню, для того, щоб разом із братією Києво-Печерського монастиря розділити свої молитовні зітхання і принести духовну жертву Богу. Хто не може приїхати до Києво-Печерської лаври, нехай долучиться до цієї молитви у своїх домівках, у своїх храмах і своїх монастирях. Хто має можливість, може долучитися до цієї неперервної цілодобової молитви за допомогою трансляції в усіх соціальних мережах Української православної церкви. Тож нехай Господь навіки збереже для нас і для наступних поколінь святу Києво-Печерську лавру неушкодженою і необоримою, щоб вогонь духовної чернечої молитви і назавжди зігрівав кожного, хто переступає її поріг. Боже благословіння нехай перебуває з усіма вами.